15 жовтня на районному стадіоні «Колос» відбулася фінальна частина першості в Лутрицьку району з футболу серед учнів 8-9 класів. Гарний і піднесений настрій панував між юними спортсменами. Адже за сприяння кандидата у народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 92 Леоніда Глиняного, Володарська районна дитячо-юнацька спортивна школа отримала спортивний інвентар. Футбольна секція, сітки для футбольних воріт, футбольну форму для команд, футбольні м'ячі та м'ячі для футбольного залу. Маніжки, сумки для м'ячів, секція з боксу, забезпечена боксерськими перчатками, шоломами та формою, а також наборами тренувальних елементів. Нових спортивних досягнень та перемог учасникам змагань зичив начальник відділу з питань молоді та спорту Андрій Жук. У змаганнях взяли участь переможці зональних груп – Володарська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1, Володарська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 2 та Завадівський начально-виховний комплекс. За результатами змагань перемогу в турнірі святкувала команда Володарської загальноосвітньої школи номер 2, друге місце посіли учні Володарської загальноосвітньої школи номер 1 і третє місце здобув Завадівський навчально-виховний комплекс.